109 легальних ялинкових базарів відкриють у Дніпрі напередодні новорічних свят. Усі дерева, що їх законно реалізують, мають ідентифікатор – паперовий або пластиковий браслет зі штрих-кодом. Перевірити код можна за допомогою спеціального мобільного додатку або на сайті Держагентства лісових ресурсів України. Про нелегальні ялинки просять повідомляти в поліцію, інспекцію благоустрою або у лісове господарство. Аби зареєструвати торговельну точку, підприємці подавали заяви у КП «Благоустрій», за місце у бюджет сплатять від 3 до 5 тисяч гривень. Браконьєрство карається штрафом до 170 гривень плюс 450 гривень збитку за кожну ялинку. Ціни на новорічну красуню саме у лісовому господарстві стартують від 60 гривень. 2 числа інспектора інспекції проїдуть по всім цим 109 точкам і перевірять, убрали ли ялинки легальні продавці. Якщо ні, то у нас є їх контакти, і ми їх накажемо штрафами за засорення території. Вот. А по поводу тех елок, которые все-таки останутся там непроданными на нелегальных рынках, ну тут, наверное, надо будет при помощи департамента благоустроя их собрать и как-то утилизировать.